без брому і нафталіну. Як говорити з молоддю про минуле, така тема зібрала на семінар у Малому залі Закарпатської ОДА науковців та освітян. Співробітники Українського інституту національної пам'яті розповіли вчителям та бібліотекарям, як зробити уроки історії зрозумілими та цікавими. Діти не читають, перестали читати. Значить, зараз дітей треба якимось чином заставити, засвоювати інформацію. Не лише так, як ми звикли, ну я звик, так, що читаємо підручник. Проблема в тому, що підручники дуже-дуже, ну принаймні ті, що я ними користуюся на уроках історії, вони складені не для школи. Це спотворені монографії, а не підручники. Тому що для дітей дозування матеріалу має бути компактним, конкретним, чітким, щоб дитина могла запам'ятати обсяг інформації. Ми будемо там застосовувати такі ігрові моменти. Ну, мені подобається така робота інституту, і я вважаю, що це доцільно. Добре би було, якби централізовано надсилали через міністерство, через обласні освітні, так би мовити, департаменти. І, ну, і ігри, зокрема, цікаві з історії, і різні друковані матеріали. Ну, вони адаптовано саме до наших сучасних потреб. Захід організували у рамках фестивалю «Історія.UA», наскрізною темою якого є історія Закарпаття та 80-річчя Карпатської України. Тому окрему увагу на семінарі приділили патріотичні складові навчально-виховного процесу у школах. Як вчитель для себе дуже багато почерпнула. Питання на державному рівні про національно-патріотичне виховання, і скільки величезна об'ємна така інформація, і можливо, навіть вчителю із таким великим стажем, да? Але мені було дуже приємно подивитися, послухати, побачити матеріали, які долучилися до цього фестивалю. Методисти Інституту національної пам'яті приїхали із цілим арсеналом власних розробок, які вже успішно застосовують на практиці в школах Києва, Запоріжжя та інших. Презентація ігор буде, презентація відеоуроків, презентація різних виставок, презентація якихось дуже цікавих розробок уроків. Теж все це ми розповідаємо вчителям, а вони вже далі будуть брати це на озброєння. Не тільки розказали, а й показали. Учасникам семінару продемонстрували фільм про державоутворення України, забезпечили роздатковим матеріалом та обмінялися контактами для майбутньої співпраці.